Всім доброго дня, з вами директор дискотеки, він же Костянтин Дудник. І ця наша підбірочка стосується AliExpress. І ще одна така посилочка, подивимося, що тут всередині. Ну, а всередині суперкрутий чехольчик. Заказав його для себе, оскільки граю на барабанчиках, заказав собі такий чехол. Прикольненький, крутий, на AliExpress є все, що вам хочеться. Так гарно запаковано, гарна якість. Ну, взагалі, бомба просто. Ссылочка внизу під відео. Ставимо лайки. Підписуємось на канал директора дискотеки і AliExpress.